поруч від мене, боєць із Миколаєва. Йому 26 років, зріст 178 сантиметрів, вага 93 кілограми. Чемпіон Європи з джундокан карате Сергій Куций. Праворуч від мене, боєць із Закарпаття, йому 20 років, зріст 184 сантиметри, вага 103 кілограми. Призер чемпіонату України з кікбоксингу Юрій Корольчук. Бійці на центр. По потилиці, по спині не б'ємо. Слухаємо мої команди, захищаємося, поважаємо друг друга. Потиснули руки. По кутам. Пані та панове, больовим на ногу на 54-й секунді першого раунду перемогу здобув боєць із Миколаєва, червоний кут Сергій Куций!